перемога Барашовського району. За цією хатою аж до погреба цього дуло танка, десь 72-ка, бо я їх там слабо. Стояв. Та, танк. У дворі прямо сюди на нас стояв танк. Він виїхав чи знищив? Ні, виїхав. Вони потім як почали оцей. А давно? Ну так, сьогодні 31-й, це в середу було таке ж, що. А багато було росіян? Тут ми ж не в нас не вони не випускали, щоб по вулиці не ходили. Ну по розговорах казали, що десь до 2000 було. В селі, так, да, до 2000. Прийшли, телефони забрали, дітів забирали. Ну, а оце ті хати, де ніхто не жив, то там взагалі, там говорю, у мене собачка, мабуть, більше розумів, чим вони оце. Грабу все, грабили, дерли. Перемога. Ну от місцеві розповідають. Не знаю, навряд чи до 2000, ну, але багато. Шоколад любиш? Да. Шоколад любиш? Да. На, тримай, Snickers, давай 5. Красавчик. Нормально, не зрікався, ні? Боявся страшно. Щось дали вам трохи гуманітарки? Да. Да. Там десь усі. Вадимовий. Тьома, ти сиди. Шапку неси. Тьома. Артем. А ну, тримай. Що треба сказати? Спасибо. Кармани набирай повні. Повні кармани набирай. Давай, польотик лежи. Так там другим дітям. Нікого не було, так? Нікого не було. Вони виїхали і зразу ж той же день вони зайшли туди. А довго в селі були? Місяць чим-то, да? Були, так. Да. Місяць чим-то були. Місяць і два дні, якщо точно. На 28-го сюди зайшли. І от до 30-го потім зайшли. Сталося село, звичайно. Багато росіян тут стояло. Зруйновані паркани. Як виглядає село Перемога після того, як тут зазнали поразки російські військові. Я розумію. Скажи, що дають? Дають тушенку і гречку. Я вже так натерпілася. Ви знаєте, я думала, що я навіть не виживу. Мені так було страшно. Кажу вам чесно, все дрожало. Обстріл. 10 хвилин і обстріл. Ви знаєте, це не люди, це такі рашисти, це такі, розумієте, це гірше, ніж за німців. Ті люди, що пережили війну, казали, що такої війни ще не було. Не було ще таке відношення до людей. Це просто страшно, вони як звірі. А скільки у вас не було світла і води, відповідно, от скільки часу? От ви знаєте, десь з 25-го числа, як вони почали стріляти, оце вони почали. 25-го лютого. Лютого. Як звати? Оце там подгон. Як звати? Здрасте. Ще одна. Скажи, як звати? Дарій, скажи. Дарій. Давай, Дарій. Все, тримайте. Все добре у вас? Да. Вже да. Вже да. Все буде дуже добре, тримайте. Слава Україні. Да, героям слава. Ай-яй-яй. Це Лук'янівка, да? Ай-яй-яй. Подивися, що вони наробили. От варвари. Я говорю,
хлопцы. Я говорю, ребята, говорю, ломать не строят. Говорю, а кто будет нам это все восстанавливать? Посмотрите, что вы делаете, разве так можно? Это же, я им так и говорила. Еще вони відповідали на це. А это ваши? Это ваши виноваты. И все, мы не стреляем, мы не стреляем. Это ваши стреляют. Ну как же ваши стреляют, если ты приходишь вот сюда, напротив, ко мне, на, под мои окна, конкретно, вот туда вот, и стреляет, и стреляет, и стреляет. А я ж кажу, що у мене це той був випадок, коли через кожні, і це не один день було, через кожен дні, ай-яй-яй, все погромили, все попалили. І ви знаєте, через кожні 10 хвилин, і знову розстріл, і знову розстріл. І я вже просто, я думала, що я цього не переживу, розумієте? І це важко було. Місяць фактично ви сиділи під обстрілами. Я настільки уставала, що я так, отак, я ставала між переходами у дверях, між верандою і входом у будиночок. Ви знаєте, я ставала і молилася Богу, і Господі, його вас оберні, тому що я не переживу цього, дай мені покой. І ночью, і днем, через кожні 10 минут можна було з ума сойти, розумієте? З ума сойти можна було. Це ужасно, я так натерпілась. Я говорю, Господі, уже куда дальше? Сколько может человечество страдать от этих всех, вот этих вот, ну, войн? Да, это да, просто да. Ужасно, это просто ужасно. Это такие варвары, такие фашисты, что, я же говорю, что навіть люди, коли пережили війну, Другу світову війну, вони казали, ще такого вони не бачили. Це ось... Сусідка моя, вона дуже старенька вже, їй вже під 90 років, вона казала, я застала ті часи Другої світової війни, але таких я ще не бачила злих людей. І злих людей, і страшних людей. Вони дуже поводилися з нами жорстоко. Жорстоко, ви розумієте? Фірка лишилася тільки висіти. Да, символічне місце, пам'ятник ветеранам Другої світової, що видно братська могила, і знищений танк. Добре, спиною розмотайтесь. Не спішіть, не спішіть. А з цієї сторони підтримали? Так, так. Тому зараз на руки поставимо. Не холодно, але ж. Все. Так, ножки підніміть. Зараз, трапунки. Кладіть ножки. Кладіть ножки, розрушуйте.